Війна – головний виклик, і об'єднати депутатський корпус – найскладніше завдання, що стояло перед головою Закарпатської обласної ради. Володимир Чубірко каже, важливо дійти згоди і приймати правильні рішення попри політичні амбіції. Складний, надзвичайно важкий рік. Звичайно, потрібно, і люди повинні знати, хто що робить і хто чим займається в цей період часу. Головне завдання – об'єднати. Тепер ви по рішенням сесії можете побачити, чи мені це вдалося. Я працюю далі над цим. Друге, головне базове завдання, яке я ставлю перед командою нашою, яка працює в обласній раді, це наші іноземні партнери, наші зв'язки. Я думаю, що ні для кого не секрет, що Закарпатська обласна рада, навірно, одна із тих областей в Україні, які найбільш європейсько інтегровані, маючи своє GTC, маючи прямі зв'язки і контактами з керівництвом сусідніх держав. Без комендантської години та робота згідно з вимогами воєнного часу. Таким були останні 10 місяців для обласної ради. А головний продукт її функціонування – це прийняті рішення. За цей період, по-перше, відбулися певні зміни в законодавстві, і деякі повноваження були віддані військовій адміністрації, і це, в принципі, добре і правильно. При тому всьому жодних якихось великих проблем чи конфліктів з цього не виникло. Були якісь на початку неузгодженості, потім це все чітко вибудувалася робота між радою і адміністрацією, і ви бачили, що за цей рік у нас було 8 пленарних засідань, 4 сесії. Тоді, коли треба було, тоді збирали сесії, рішення приймалися завжди. Більшість рішень, там 95% рішень приймалося одноголосно. Міжнародна співпраця теж у пріоритеті для Закарпаття. Це підтримка країв Височина, Пардубіця, співпраця з Червоним Хрестом, Карітас, з багатьма іншими організаціями та країнами. Мова про гуманітарну допомогу не тільки краянам, а й військовим та переселенцям. І тут кожен депутат став волонтером, але найбільші результати приносить командна робота. Наша ціль – це перемога. А перемога, вона може бути тільки, якщо ми будемо всі разом спільно працювати. Що стосується одної з частин нашої роботи, командної, як я сказав, це співпраця з благодійними фондами, організаціями. За час нашої роботи, я скажу відверто, було залучено дуже багато коштів, як коштів матеріальному, це самі кошти, так само і в вигляді різних допомог. Жоден українець не залишиться без даху над головою, без їжі та базових потреб. Адже підтримка переселенців, житло для ВПО, релокований бізнес – вагома ділянка роботи, на якій зосередилися в Закарпатті, як одному з мирних регіонів, для забезпечення ефективного тилу. Варто додати, вкладені кошти у комунальні заклади будуть слугувати потім для потреб закарпатців. Така політика обласної ради. Це наша робота. Ми зобов'язані тримати тил і зобов'язані приймати переселенців, зобов'язані забезпечувати гуманітарну і міжнародну допомогу. Це репліка. В принципі, цим на сьогодні займалася цілий рік і я, тому що і інші заступники брала участь і в міжнародній співпраці. Ну, якщо говорити конкретніше, до прикладу, була в нас на початку війни проблема із ромським населенням. Багато ОТГ не були орієнтовані про те, як їм працювати, як їм скликати сесії. Ну, цим напрямком також я займалася, зокрема, тісно співпрацювала із Асоціацією міст. Говорили і про освіту, адже навчальні заклади першими почали приймати переселенців. Далі треба було налагодити навчальний процес. Медицина. Окрема увага присвячена саме підтримці закладів, де лікуються і проходять реабілітацію військові. А ще важливо – бюджет краю 2023 прийматимуть у сесійній залі. Це приклад демократії та прозорості роботи обласної ради. За якими принципами прийматимуть головний фінансовий документ та детальніше про підбиті підсумки річної роботи – дивіться у програмі «7 днів».